очікували, щоб там нав'язати боротьбу, але все-таки там, сказується те, що там у нас в команді там перетрубать, і вже ми, можна сказати, втратили шанс поборотися за четвірку. Це на гравців, де немає таких мотивацій, такі певні проблеми. Хоча це не знімає ніякої в нас відповідальності, треба виходити вдома і грати на перемогу. Ну, в цій грі я якби дав шанс там гравцям, які менше грали, щоб вони себе могли проявити. Тому що в нас вже зараз йдуть зміни, і там, в команді певні гравці залишилися, а деякі гравці будуть, чи ну, дається їм шанс, чи останеться вони в команді, чи ні. Цю гру я скажу, що так, не дуже я задоволений. Молодими гравцями, все ж таки, я сьогодні не планував грати, але прийшлося, як би говориться, вийти із-за того, щоб, ну, все-таки перед болівником треба якісь постаратися було нав'язати свою боротьбу і якусь показати гру. Якась команда трохи приречено виглядала, це ще от якби від Луганська таке залишився такий осад, чи в чому? Ну так, да, від Луганська, і так, що у нас там вже. Вже гравці деякі покинули команду, і деякі можуть ще покинути. Це ж на гравців давить, це сказується. Ну а в чому причина була, що саме от цей момент перед цією грою вже розпрощатися от з Паршиком, з Вершиніним? Ну, це президент поставив якби умову нам ще там, 3 місяці назад, що якщо ми втрачаємо шанс боротися за плей-офф, то команда йде на омоложення. І якби, ну, прийнято таке було рішення, що... Тобто так поставили, значить, так, от, все шанси пропали. І дати шанс молодим показати, чи стоїть їх стріляти в команді, чи ні. Ну, як показав чемпіонат, все-таки там, от, Черненко, Маринюк, Бондар десь показують такий футзал там, вище середнього рівня, а десь остальні гравці не дотягували того рівня. І, значить, треба буде шукати ще там гравців, щоб відповідали рівню екстраліги такої, щоб боротися там, за медалі. А Ситник де чогось не було? Ситник травмований. Ситник поїхав за збірну, він ще травмувався в грі. ЛТК був, навіть скажу, що на уколах грав, він травмувався. Ще після Інаків все так. І яка доля зараз у цього, ну, в принципі, ще гра буде з Ураганом, але все одно, от, то кульки такі за 5-7 місце, якесь щось чути, які тенденції? Як буде проходити? Це не знаю, якщо там... Ми ще про це. Хоча, як на мене, кажу, вже гравці, вони вже якось настраювати їх, мотивації в них нема. Тобто, от Луганська у нас була така гра, скажу, що ще склалася невдало. Остання гра була така, невдало склалася, вона вибила з колії, такі, говорю, такі опустошення. Ясно, ну, взагалі, це ж трошки рано вже зовсім поривку під сезоном підводити, але скоріше, ну, можливо, це була сьогодні остання гра вже в сезоні. От, кардинал нинішнього зразка порівняно з минулорічним, десь може, що він додала команду взагалі? Ну так, ну ясно, що команда, я все-таки вважаю, що команда додала, і як мої, на мою думку, це більш, там, саме кажу, не вистачало десь не майстерності, а вдачі, щоб попасти в четвірку і конкурувати. Кажу, значить, замало ми там працювали і кажу, значить, ще треба підшуковувати десь більш сильніших там гравців, щоб... як показав чемпіонат, то говорю, що в нас от, не хватило там гравців рівня от там Бондаря. Все сказується. А по воротарях, що можете сказати, от, ну, по матчу в Луганську сьогодні? Воротарі не вдало, як сьогодні, так і в Луганську, тому що, як на мене, то там, в другому таймі воротар 2 собі закинув гола, і в першому таймі з Гурком. Ну, але це воротарі свої якби, матчі відспіляли, щоб виручали. Зараз вже по сьогодні, то не знімає відповідальності з них, але десь, все-таки я думаю, теж, що їм психологічно тяжко десь. Там вони невдало там, напускали мишей. Можна сказати, такий вже відпускний варіант. Ясно. Добре, тоді. І один маленький коментар з приводу там, чи залишити себе на тренерському посту. Це ж, так як я от сказав після ігри, то це не пусті слова, тому що як це там в роздум'ях. Тобто, після Луганська я вже був ну, там, якби, там, настроєний, ну, понятно, там емоції, але це нічого не поміняло. Тобто, все одно я маю там свої. Тобто я доіграємо цей чемпіонат, все-таки добуду, а далі побачу, як там воно буде в мене. Поки в мене настрою немає такого, що
все-таки, як говорив, що там, доіграти і там, віддихнути, чи щось там поміняти. Літом відпочили, що знову ми силу заробили. Дякую.